Єгипетські міфи. Стародавні єгиптяни обожнювали тваринний світ. Недаремно майже всіх богів вони зображували людьми з головами тварин і птахів. Найголовнішими в усі часи був бог сонця, якого єгиптяни вважали творцем Усесвіту і богів. Також вони вірили, що річка Ніл тече по землі та під землею, а бог сонця Ра вночі перепливає підземним Нілом на схід і вранці з'являється над землею.